Вітаємо вас. В ефірі «Подільська панорама». У студії для вас працюють Людмила Покаста із сурдоперекладом Ольга Рибак. У сьогоднішній «Подільській панорамі» про таке. Таємниця за сімома замками або чим годують малюків у дошкільних навчальних закладах. Про якість перевезень в обласному центрі спеціальна комісія розпочала обстеження пасажиропотоку. Новини спорту. Хмельницькі єдиноборці готуються до чемпіонату України з панкратіону. Не вручили повістку не означає, що не підеш в армію. Чоловіки віком від 20 до 27 років зобов'язані з'явитися у військові комісаріати. Навіть якщо з тих чи інших причин не отримали повістку. Там призовники мають пройти контрольний медичний огляд та уточнити свої особисті дані. На цьому наголосив заступник військового комісара обласного центру Сергій Чорноконь. Якщо ж комусь кортить ухилитися від служби, тим і займеться поліція. Призовники, які ухиляються від призову на строку військову службу, будуть внесені в електронний реєстр призовників та військовозобов'язаних, які об'єднані з електронною базою Національної поліції та Державної прикордонної служби. Тобто люди, які ухиляються від призову та знаходяться у розшуку, по цим людям будуть проведені слідчі дії Національної поліції України. Вони також будуть притягнені до адміністративної та кримінальної відповідальності згідно чинного законодавства. Тобто, якщо людина знаходиться в розшуку, вона однозначно буде знайдена, доставлена у військомат Національної поліції, а також нам ще допомагає Державна прикордонна служба України. Нагадаю, військкомати вже розпочали підготовку до весняного призову. Стартує він 5 травня і триватиме до 30 червня. Строковій службі підлягають чоловіки віком від 20 до 27 років. Кожному призовнику держава зобов'язалася виплатити майже по 3 тисячі гривень. Таку матеріальну допомогу передбачає постанова Кабміну. Далі пряма мова обласного військового комісара Сергія Просяжнюка. 5 травня планується призов на строкову військову службу. Орієнтовний план більше тих тисячі чоловік. Це великий план, але Хмельницька область завжди з цими планами справлялась. Хочу зауважити, з військовослужбовців, які призвані на строкову службу, не один чоловік не попаде в зону антитерористичної операції. Як правило, всі військовослужбовці будуть проходити військову службу в частинах забезпечення. Військовослужбовцям, котрі самовільно залишили військові частини та перебувають за їх межами, пропонують повернутися. Про це заявляє Хмельницький зональний відділ військової служби правопорядку Міністерства оборони України. Головне – надати відповідні документи щодо законності перебування поза межами частини. Зазвичай те, що відбувається за дверима кухні дитячих закладів, для батьків – таємниця за сімома замками. Вони бачать лише вивішене працівниками установи меню та сподіваються на сумління дирекції. Наші журналісти вирішили припідняти завісу та показати, чим і як годують хмельницьких дошкільнят. Допомогти провести інспекцію запросили і місцевих чиновників. До слова, ми не попереджали заклади освіти про свій візит. А що ж з цього вийшло, дивіться в нашому наступному сюжеті. Дитячий садок номер 20 вже давно має репутацію козирного. Сюди прагнуть потрапити дідлахи з усіх мікрорайонів міста. У закладі функціонують безкоштовні санаторні групи та передбачено посилене харчування. Утім, віднедавна останній пункт відмінили, кажуть, через недофінансування. Ми ж на лаври відомого телевізійного інспектора не претендували. У холодильники не дивилися і пилу не шукали. Але загальне враження – на кухнях чисто, а кухарі у спецодязі. А от чиновники вчитувалися у меню, вивчали розмір порцій та навіть зважували. У малечі нині на обід – суп із кльоцками, курячі фрикадельки із картопляним пюре та компот із свіжих яблук. Чим відрізняється наше меню, чим можна пишатися чи не пишатися? У нас є своя випічка, да? Ми 3-4 рази даємо випічку власного виробництва, і діти дуже люблять це їсти.
А це дитячий садочок номер 1 у мікрорайоні Дубове. Харчування тут кульгає на обидві ноги. У закладі катастрофічно не вистачає найнеобхіднішого – олії, масла та цукру. А ще через невчасно проведений тендер малеча закладу залишилася без молочних продуктів. Замість них тут дошкільнятам пропонують згущик. Та навіть за таких умов на кухні примудряються готувати спеціальні страви для дітей із різними хворобами. Все ми тушкуємо, все ми проходить нас термічна обробка будь-яких продуктів. Вони до того, щоб попасти в групу, після приготування вони ще перебувають в жарочній шафі. І діти його, щоб отримати тільки в теплому вигляді, наприклад, я це на особливому контролі, тому що холодна їжа, вона нікому корисною не була. Та після побаченого посадовці виносять свій вердикт. Недоліків вистачає, але харчування в закладах можна назвати задовільним. В основному харчування йде в задовільному режимі. Безумовно, було б дуже чудово, якби ми знайшли можливість винайти ще додаткові кошти. Треба особливу увагу звернути на вчасне проведення закупівель для того, щоб садочки вчасно отримували продукти, на що ми теж звернемо увагу і будемо усувати ці недоліки. Що сьогодні я бачу? Дещо є неправильно складене меню, дещо є, що в деяких продуктах на виході різниця, одні менші, другі більші, тобто дещо розбалансовано. І ці помилки ми врахуємо в роботі і управління освіти, і закладів освіти шкільних і позашкільних. Тетяна Присикар, Дем'ян Цегольник для інформаційного випуску. Протягом майже всього квітня буде змінено рух громадського транспорту на вулицях Молодіжна та Хотовицького, що в обласному центрі. Там проводитимуться роботи із благоустрою, тож повітряну лінію електропередач буде знеструмлено. Детальніше про зміни руху тролейбусів можна дізнатися в управлінні Хмельницького КП «Електротранс». У Хмельницькому спеціальна комісія розпочала обстеження пасажиропотоку. Йдеться про кількість пасажирів, яку перевозять тролейбуси та маршрутки у місті. До роботи приступили представники міської влади, самих перевізників та громадськості. І вони вже мають зауваження до роботи перевізників. Члени спеціальної комісії моніторять роботу пасажирських перевізників в обласному центрі. Місяць тому проїзд у маршрутних таксі здорожчав на 50 копійок. Наскільки ці тарифи обґрунтовані, тепер перевіряють і фахівці, і громадські активісти. Обстеження пасажиропотоку проводиться за кількома критеріями, серед яких не лише кількісні, а й якісні. Щоправда, контролери вже мають певні зауваження до чистоти експерименту. Побачив, що дуже багато тролейбусів, багато бусів, які, як говориться, працюють на те, щоб зменшити пасажиропотік, тобто кількість пасажирів на одиницю перевізника. Тобто я не говорю, що це навмисно зроблено, щоб змінити аналіз, але дуже прикро, що це робиться тільки на день обстеження. Контролерам активно допомагають і самі перевізники. Приміром, заступник керівника товариства РМБУ «Транс» вважає, подібна перевірка допоможе встановити реальну кількість пільговиків, які користуються транспортом. Можливо, буде прийнято рішення про відшкодування, яке ми сьогодні не бачимо взагалі, відшкодування за пільгові перевезення пасажирів. Перші результати обстеження пасажиропотоку свідчать, пільговиків у маршрутних таксі перевозять мало. Та один-два, ну максимум три пільговика – це на коло маршруту. Я обстежив лічно 8 перевізників, 8 маршрутів, то я бачу по своїх результатах, що 2-3 чоловіка йде пільговиків. Ще одне нарікання від пасажирів – голосна чи так звана блатна музика в маршрутках. Водії кажуть, готові зовсім вимкнути магнітоли у салонах автомобілів, проте вважають це крайністю. Я не бачу такої необхідності, але якщо буде таке рішення виконкому, ми підкоримося і заборонимо. Але якщо тиха музика і гарна пісня, чи просто музика звучить, я думаю, що воно для пасажира це непогано. І ще одна проблема – проїзд дітей. Контролери поїздили у тролейбусах і маршрутках та переконалися, дітям від 7 до 10 років потрібно також дозволити безкоштовний проїзд. У мене двоє дітей, і їздити я мати-одиночка, їздити, платити за двох дітей, вони не заробляють, я получаю на дітей мало.
працювати не можу, тому що вони в мене боліють. І просто дуже тяжко. Ми маємо громадськи звернутися з ініціативою до міської влади, щоб дітей від 7 до 10 років взагалі позбавити плату за перевезення. Тому що зараз дуже багато людей знаходиться і в зоні АТО, і взагалі фінансова спроможність людей маленька. Кілька днів моніторингу пасажиропотоку виявили також недоліки так званої блочної системи, адже маршрутки об'єднані в місті у декілька транспортних блоків і щодня сплачують керівникам таких об'єднань значні суми. За словами Сергія Мороза, від 80 до 300 гривень, які б краще, вважає він, пустити на ремонт автомобілів чи паливо. Анна Михайловська, Дем'ян Цегольник для інформаційного випуску. Допоможіть розшукати людину. Хмельничанин Олександр Бучинський 3 березня 2016 року пішов з дому та досі не повернувся. Чоловіку 36 років, зріст 170-175 см, міцної статури, має коротке русяве волосся, був одягнений у сіру куртку, спортивні штани та кросівки. Востаннє чоловіка бачили у селі Веселівка Красилівського району. Усіх, хто бачив чи знає, де зараз може перебувати Олександр Бучинський, повідомте за номерами телефону 63-01-89 або 63-10-86, код міста Хмельницького 0382. Далі у подільській панорамі ви побачите. Про національну безпеку в області критична ситуація щодо забезпечення вакцинами проти дифтерії, правця, кашлюку і туберкульозу. Свято квітів в обласному центрі, в літературному музеї відкрилась виставка фіалок. Новини спорту. Хмельницькі єдиноборці готуються до чемпіонату України з панкратіону. В області критична ситуація щодо забезпечення вакцинами. Наразі є лише від поліоміеліту залишки після проведеної взимку позапланової турової імунізації. А через це, припускають медики, і зростає рівень дитячої захворюваності та хронічними стають недуги. Насамперед, це стосується кашлюку і туберкульозу, адже з числа тих дітей, які хворіють, переважна більшість нещеплені. З яких причин нині такий брак імунологічних препаратів і коли все-таки їх постачатимуть на Хмельниччину, дізнавалася Світлана Золота. Дифтерія, правець і кашлюк. Незначне постачання вакцин від цих недуг в області було ще до літа минулого року. Продовж останніх кількох років вдавалося охопити відповідними щепленнями 32% дітей віком до року і 55,5% до півтора року. І, скоріш всього, із-за цього у нас виросла захворюваність на кашлюк серед дітей молодшого віку. У нас в тому році захворіло 68 дітей. В цьому році 11 до 3, порівняно з минулим роком, це вже за 2 місяці цього року, це вже ріст получається майже в 3 рази, більше в 3,5 рази. А в тому році в півтора рази був ріст, 68 до 41 дитини. Вперше в минулому році був зареєстрований випадок захворюваності дитини 14 років на правець. Нині ж в області немає вакцин і проти цих захворювань, і проти туберкульозу. Останнє ж, запевняють медики, захистить дитину від такої важкої форми недуги, як туберкульозний менінгіт. Ситуація серйозна, півтора захворювання серед дитячого населення в області у нас виросла. Багато дітей, які захворіли, були не щеплені, виявлялися випадки туберкульозного менінгіту у дітей. По-перше, в першу чергу це пов'язано з тим, що вони були не щеплені з соціальних сімей. Така ситуація з постачанням вакцин склалася з кількох причин, пояснюють в департаменті охорони здоров'я. По-перше, припинили закуповувати російський товар, а це 90% усіх імунобіологічних препаратів, які використовувалися в Україні. По-друге, ще з минулого року закупівлею вакцин, причому за наші державні кошти, займаються міжнародні організації. Наскільки знаю, в грудні були перераховані оцим міжнародним організаціям гроші, централізовано, державні кошти для закупівлі вакцин. Бачите, це не так просто. Щоб закупити вакцини, потрібні певні процедури. Це ринок. Проходять певні процедури і, наскільки мені відомо, певні деякі вакцини, причому це є дифтерійно-правцевої групи, про яку ми говоримо, вони мають поступити десь в кінці цього місяця або, скоріш всього, в травні. Тоді ж очікують і на партію вакцин проти кору, краснухи і паротиту, хоча її в області більш-менш достатньо і щеплені понад 70% дітей краю. Я рахую так, що завдяки цьому
ми добилися таких непоганих показників зниження захворюваності на кір з 232 випадків в 2014 році до жодного випадку в 2015 році. Світлана Золота, Дем'ян Цегольник для інформаційного випуску. В ефірі «Подільська панорама». На Хмельниччині до бюджету додатково надійде понад 10 мільйонів гривень. Це стало можливим завдяки декларуванню доходів. Про це повідомили у Головному управлінні Державної фіскальної служби в області. Варто зазначити, вчасно подали свої декларації і чиновники Хмельниччини. І вже незабаром вони будуть оприлюднені на відповідних сайтах. До того ж, цього року на Хмельниччині вже зафіксовано троє гривневих мільйонерів. Цей процес проходить досить жваво, активно, подано на сьогодні майже 6 тисяч декларацій. В цілому зафіксовано доходи в сумі 350 мільйонів гривень. І відповідно з цих доходів до бюджетів усіх рівнів надійде близько 10 мільйонів гривень. Це переважній більшості податок на доходи фізичних осіб та військовий збір. На сьогодні зафіксовано троє осіб, які отримали мільйон лістатки. Двоє з них мешкають в місті Хмельницькому, один в місті Славуті. І ці всі доходи отримані від продажу нерухомого майна. Якщо порівнювати з 2015 роком, то на звітну дату було вдвічі більше мільйонерів. Державні підприємства області у приватні руки. Від 6 квітня Фонду державного майна України дозволено виставити на продаж два заводи, що на Хмельниччині. Це Дражнянське підприємство із племінної справи в тваринництві та Славутський завод з залізобетонних виробів. Таке рішення прийняв Кабінет міністрів 30 березня цього року. Як зазначено у пояснювальній записці до розпорядження, ці підприємства більше 3 років не працюють. До того ж, за цей період ніхто не хотів їх купувати із аукціону. Навіть за заниженими цінами. Тож, щоб все-таки врятувати підприємства та залучити інвестиції, цього разу фонд держмайна навіть не зазначатиме конкретну ціну. Побачити Венецію, сонячного хлопчика, бій биків та навіть саму Аллу Пугачову подоляни можуть в обласному літературному музеї. Усі ці назви мають сорти фіалок, представлені на виставці, яку організували члени Хмельницького обласного клубу «Квіткова веселка». У представленій колекції близько 300 сортів. Експонатами можна не лише помилуватися, а й поповнити власну колекцію. Різнобарв'я квітів, витонченість пелюсток та химерність листків – не виставка, а справжня весняна феєрія. На кілька днів Хмельницький обласний літературний музей перетворився на справжню квіткову казку. Місцеві колекціонери у замбарських фіалок вже всьому презентували своїх зелених улюбленців. Колекція пані Олени на цьогорічній виставці – одна із найчисельніших. 12 років займаюся фіалкою. Заразила мене найліпша подружка моя. Я прийшла і побачила в неї не одну фіалку, а зразу побачила, мабуть, вже в неї було штук 30, і все, я загорілася. Це дуже захоплює, затягує, що вже тяжко відказатись від такого. Інший раз я думаю, що і тяжко, бо це вечірня робота, це не основна моя робота, считаю, що треба ввечері до нього тільки йти, бо основну роботу я маю зовсім другу, а це таке хобі. Наталя добре пам'ятає, як у її квітковій колекції з'явилася перша фіалка. Нині їх вже близько 500, а найбільше дівчина пишається ось такими. Трейлерні фіалки – це фіалки кущові, вони ростуть не просто одна розеточка, їх можна садити по 3-4 штучки в горщик, великий горщик, і вони, виходить, ростуть як клумбою. І цвітіння в них може бути цілий рік. Вони одні цвіточки зацвітають, відцвітають, потім появляються нові, і так довго-довго, в них дуже довго цвітіння. Дуже в мене ще є цікава фіалочка, це сорт ПЛ Зімфіра. Чим вона цікава, дивіться, які в неї листочки, це називається тортурна листва. Ось, яка форма. Це тільки нова селекція, тільки починають з'являтися сорта з такими от листочками, дуже цікавими.
Не тільки помилуватися квітами, а й отримати поради. Колекціонери охоче діляться власними секретами. Запевняють, доглядати за тропічними красунями неважко. Головне – це увага та турботливі руки. В першу чергу її вже полюбити спочатку. Вона це відчуває. Поливати буквально по чуть-чуть, тобто багато не треба, не заливати. На сонці не ставити. Вона любить світло, але сонця не любить, бо вона жує получатися. Виставка фіалок у Хмельницькому обласному літературному музеї триватиме до 8 квітня. Тетяна Присикар, Віктор Кривий для інформаційного випуску. Подоляни здобули комплект нагород на двох всеукраїнських змаганнях із велоспорту на шосе у Миколаєві. Участь у них взяли велосипедисти віком до 18 років. Медалі різного гатунку виграли вихованці Хмельницької дитячо-юнацької спортивної школи управління освіти. Вони відзначилися в індивідуальній і в груповій гонках. Білік Даріна в роздільному старті була второе місце зайняла. В третій день соревнования у нас була гонка «Критеріум». На всеукраїнських соревнованиях второе место занял Стецюк Вадим и третье место Кондрут Виолетта. И был в тот же самый день чемпионат Украины в гонке «Критеріум», там, где Лазурка Ирина сражалась до последнего и выбрала второе место. По мальчикам у нас было ближайшее 18 место, но участников было 130 при этом у ребят. Во второй день была групповая гонка, у нас Лысюк Андрей занял 10 место, это очень достойное место, потому что 130 человек стартовало и доехало всего лишь 70 до финиша. Чи поїдуть хмельницькі єдиноборці до Америки? Це стане відомо зовсім скоро. Спортсменів для участі у світових змаганнях відбиратимуть на чемпіонаті України із панкратіону. Він стартує 14 квітня у Броварах Київської області. Поборотися за можливість виступати в США збираються вихованці Хмельницької академії змішаних бойових мистецтв «Дамаск». Цього року вони тричі відзначилися на всеукраїнських змаганнях. Сподіваються, на квітневому чемпіонаті України разом із медалями виграють і перепустку на міжнародний старт. Про цьогорічних чемпіонів дивіться у нашому наступному сюжеті. Відкритий чемпіонат Вінницької області з панкратіону, всеукраїнський турнір із греплінгу в Чернівцях і відкритий турнір Києва з бразильського джиу-джитсу. На всіх трьох цьогорічних стартах вихованці Академії «Дамаск» здобули призовий кубок для Хмельницької області. Зокрема, у Вінниці стали другими, в Чернівцях – третіми і в Києві знову здобули срібло. Змагання в столиці закінчилися днями. Для мене це було особливо приємно, коли дітки наші відбиралися, перші схватки, всі повигравали, другі повигравали, там певні один чи два дітки нас двоє програли. І коли вже було нагородження, називають командні місця і називають, що Академія «Дамаск», місто Хмельницький, взяли друге командне місце. Для нас це було досить приємно. Єдиноборець зі спортивним стажем у 6 років Максим Селіщев здобув золоті нагороди в Києві та в Чернівцях. Найбільше мені запам'ятався це Чернівецька область. Суперник в фіналі був досить таки сильний і багато я бачив, що він був вищий і старший за мене, але все ж таки я його переміг. Вдалася перемога мені це нелегко, але все ж таки я його взяв на больовий прийом, який називається армбар. Це больовий на руку. Одноліток Максима, 11-річний Денис Козловський, єдиноборствами займається 8 місяців. Цього року він двічі переміг на всеукраїнських змаганнях. В Чернівцях у фіналі в мене був найважчий суперник. І він мене вигравав 2 бали, він мене кинув китком, і я потім в кінці схватки я йому зробив бекмаунт і мені дали 4 бали. На турнірі в Києві в Дениса був коронний прийом. Всі схватки я виграв армбаром. Це больовий прийом на руку. Його можна зробити з фулмаунта, з трикутника. Денису Куропаткіну, на відміну від двох попередніх спортсменів, найбільше запам'яталися змагання в Києві. Виграти на них для хлопця було справою честі. 3 сутички в фінальному поєдинку була дівчинка. Хотів спочатку піддаватися, але потім подумав, якщо я програю, то стидно буде. У ці дні спортсмени готуються до чемпіонату України з панкратіону. Тренуються чи не щодня, відпрацьовують прийоми і вивчають нові. І не дарма. На ці змагання шлях відкритий лише найкращим. Вибрали ми наших самих сильних діточок, тільки нас вже займаються досить так довго. Хоча є деякі дітки, які займаються недовго, але
скажімо таки, наполегливі, гарно працюють і показують гарні результати. Веземо саме сильних, тільки вже ми надіємося на гарні результати на змаганнях, щоб вони були як мінімум були втроєчки на Україні. Загалом же до броварів планують поїхати 20 дамасківців. Ярослава Антошевська, Володимир Паламар для інформаційного випуску. На цьому завершуємо подільську панораму. Нехай вам щастить!